Коли будівельники розбирали асфальт у сквері Піонерів, вони виявили залишки старовинного об'єкту. Тоді дослідники з археологічної служби України розпочали розкопки. Вони з'ясували, що це була крамниця, яка у 1910 році належала торгівцю Абраму Геншафту. Ми виявили 5 сходинок з граніту, вхід до самого підвального приміщення і торцеву стінку приміщення і головну фасадну стінку приміщення. Глибина від сучасної поверхні, то, що ми зараз бачимо, складає 2 метри 70 сантиметрів. Тобто можна говорити про якісь там ще реконструкції подальшому, визначити глибину самого підвалу. В Олександрівську наприкінці 19 століття були розміщені подібні торгівельні ряди на території сучасного центрального ринку. Вони двічі зазнавали руйнування – до і під час Другої світової війни, каже доктор історичних наук Георгій Шаповалов. Багато із господарів цих крамничок, лавочників олександрівських були з обходженням євреї. Ці ряди дуже постраждали під час єврейських погромів. Ну, відомо, що це робив Союз Руського народу тоді, і ті, хто підтримував ці настрої в суспільстві. Тож ті крамнички були всі спалені, зруйновані, головне – пограбовані. Є навіть в документах кількість збитків і по руйнуванню, і по товару. Все це дуже добре зберігається в архівах, і є гарні документи архівні. Сквер, де раніше розташовувалась крамниця Абрама Геншафта, був повністю зруйнований під час боїв у Другій світовій війні. Зараз вирішується питання щодо того, аби зробити цю знахідку історичною пам'яткою міста. Пропозиція є така, навіть не пропозиція, є така ідея. Тобто, по-перше, частину у тієї цегли, яку тут знайшли, це був перший вихід, другий, її ці цеглини підуть до музею, архітектури міста Запоріжжя. А оця частина наразі є, ну, є пропозиція, є вже проробка, її візуалізують, пропрацюють спеціалісти, буде візуалізація, конструктивне рішення, тобто накрити це прозорим куполом, зробити декілька інформаційних стендів, які б розповідали про цю історію. Зараз на час археологічних робіт зупинені всі будівельні роботи на цій ділянці, участку скверу. І буде після консультації з археологами, з погодженням вже в органах культурної спадщини, буде прийнято якесь рішення, що ми робимо. Ну, тому ми передаємо, включимо цей об'єкт в коригування. І вже всі ці роботи з накриття цієї ділянки будуть включені в проєктні роботи по реконструкції цього скверу. Відкрити історичну пам'ятку планують одночасно із завершенням реконструкції скверу. Це має відбутись 1 вересня цього року. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.